Канал постачання екстазі із Західної України перекрила поліція в Дніпрі. Незаконний бізнес організувала місцева жителька. Вона регулярно отримувала з Івано-Франківська посилки з психотропними пігулками. Потім продавала їх через інтернет. Вдома у жінки знайшли наркотиків за цінами чорного ринку десь на 50 тисяч гривень, повідомили поліції. Все вилучили, затримані свідки, до 8 років за ґратування.